Доброго дня, мене звати Євген Букет, я письменник, краєзнавець, журналіст, працюю в інформаційній агенції Міністерства оборони України «Армія Інформ». І сьогодні Університет України запросив мене для того, щоб я представив наш проект інформаційної агенції, який називається «30 війн із заклятим сусідом». Ви бачите ось цю невеличку книжечку. Вона була видана 2023 року першим ветеранським видавництвом Марка Мельника у співпраці із армією «Інформ» для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців короткою інформацією про причини того конфлікту, який відбувається зараз із Російською Федерацією. Власне кажучи, це війна, яка триває вже понад 1000 років, і триває вона з поперемінним успіхом. Проте в концепції цієї книжки є 30 війн, 18 з яких ми перемогли, і 19 триває зараз. Тобто і ця війна може цілком реально закінчитися нашою перемогою повною, фінальною, і ми зможемо покінчити із цим одвічним злом, яке має назву Москва. Це така, м'яко кажучи, анотація. А тепер я трошечки більше розповім про ці війни, які відбувалися, починаючи зі східних походів Святослава Хороброго і закінчуючи нинішньою російсько-українською війною, яка розпочалася 20 лютого 2014 року. Україна як держава, що виникла в середньому Подніпрові, вона просто не могла не бути осторонь загальносвітових конфліктів і конфліктів, зокрема у Східній Європі, оскільки вона знаходилася практично в центрі, географічному центрі Європи. І відповідно дуже багато воєн проходили або на території України, або за участю українців. У цьому проєкті ми вибрали саме ті війни, які безпосередньо велися із північно-східними племенами і народами, які жили на північний схід від сучасної України, тобто які склали кістяк сучасної Московії. Тобто тут немає, наприклад, монгольської навали, оскільки ця навала, вона вже виходить трошки із-за межі нашого наукового інтересу. Також тут немає воїн із Річчю Посполитою, які вели українці із європейськими колись союзниками, але сусідами так само. От тут немає воїн із Османською імперією, які велися. Ми сконцентрувалися саме на війнах, які вела українська держава в різних її формах із північно-східними нашими сусідами. Отже, перша війна – це східні походи Святослава Хороброго, коли наш київський князь вирішив заволодіти торговими шляхами, які були по річках Об і Волга, і таким чином контролювати товарообіг на схід від київської протодержави. Власне кажучи, ця війна була початковою, і ця війна завершилася нашою українською перемогою, оскільки ми підпорядкували собі ці народи, тобто вони почали платити нам данину, і ми почали впливати на їхнє життя. І те, що тоді відбулося, ну, ми можемо сьогодні говорити, що ми самі винні, що ми їх навчили уму разуму, якби, і просвітили ці темні народи. З іншого боку, це було незворотньо, оскільки ми були центром тодішньої східноєвропейської цивілізації, і з нашими князями родичалися всі монарші династії Європи, і відповідно так чи інакше ми мали поширювати свій вплив наскільки могли. І те, що ми його поширювали, це насправді дуже добре, тому що я вважаю, що навіть те, що ми по суті створили те утворення, яке зветься Росією, це є вплив наших, насамперед, інтелектуальних еліт того часу, наших духовних просвітителів, і ну,
так склалося, що зараз це утворення мутувало, і ми мусимо виправити свою цю помилку, тобто знищити Російську імперію, яка є насправді в сучасному вигляді утворенням не настільки давнім, як це хотілося б московитам. Вона утворилася, як відомо, в 1721 році, як імперія всеросійська, тобто в той час вона ще мала включати Україну як осердя і своєї історії, і своєї ідеології, і, власне, своєї території. І дійсно ми бачимо зараз, що без цього осердя вона просто існувати не може. Тобто для їхнього існування подальшого їм потрібно володіти Україною, тобто заволодіти Україною, в тому числі тими землями, де є зараз Київ і основний інтелектуальний центр нашої української держави. Проте слід також розуміти ту річ, що український національно-визвольний рух, який почався, власне, в той момент, коли народилася Всеросійська імперія, тобто він так само виключає існування Росії як такої, тому що не можуть існувати одночасно і Російська імперія, і незалежна Україна. Тобто це є нонсенс. Ну, тому ця війна до певної міри екзистенційна, тобто вона війна йде на рівні to be or not to be. От на рівні тому, що українська держава мусить перемогти Російську імперію, оскільки імперський проект, який створювали в тому числі і українські інтелектуальні еліти у 18 столітті, він, ну, на жаль, чи на щастя, уже став історією, і Російська імперія — це є остання імперія світу, яка мусить закінчити так само, як і всі її попередники в сенсі імперії. Тобто Європа — це є насамперед проект національних держав, тобто і національні держави мають бути створені так само на території поки що Російської Федерації, де юре, де факто Російської імперії. Тепер переходимо до тих війн, які велися. Тобто ще в часи Київської Русі ми знаємо першу війну, яку програли українці. Це була війна 1169 року, коли московський князь Андрій Боголюбський напав на Київ і спалив його. Проте вже 1173 року українці змогли помститися московитам за це приниження, і це закінчилося тим, що зрештою Андрія Боголюбського стратили свої ж піддані і настільки його зненавиділи, що навіть не знайшлося жодної людини, яка хотіла б його поховати. Тобто реально такого ми хочемо зараз і для Путіна, тобто для цього ідеолога рашизму, який зараз, повставши проти законів людської цивілізації, він вдається до абсолютно дикунських варварських методів, які були притаманні московитам ще в 15-16 століттях, і, як виявляється, для 21 століття це не є дивина. Тому ми і маємо вивчати досвід, якби, оцих попередніх збройних конфліктів, як позитивний, так і негативний, для того, щоб дати точну і гідну відсіч цьому агресору, який зараз, так само спекулюючи на історії, намагається показати бодай якусь логіку в своїх діях. Але логіки в цих діях немає і не може бути, оскільки вона вся, ця російська історія, вона заснована на міфах і перекрученнях, тобто жодної правди в російському тлумаченні історії України, зокрема, немає. І ця книжка, вона в тому числі і показує ці моменти, які ми всі прекрасно, чудово знаємо. Тому що ці 30 війн – це дуже відомі, якби, події нашої історії, але ми дивимося на них трошечки під іншим кутом. Пройтись по головних можемо? Звичайно, так. Ми дивимося на них дещо під іншим кутом, а саме під кутом протистояння і відкритій збройній агресії росіян чи московитів в раніші часи, яка велася проти, будемо так казати, західної для них, але східноєвропейської цивілізації, в яку з давніх давен входили саме українці. Отже, в період книжка, ну,
ще торкнуся такого моменту, тобто тема взагалі якогось дослідження і узагальнення військових конфліктів із московитами-росіянами, вона не нова. Тобто нею займалися впродовж багатьох років українські і не лише українські історики. Ну, я назву із того доступного матеріалу, яким і я користувався, збираючи, упорядковуючи цей матеріал. Це, звичайно, Микола Посівнич, який нарахував 12 російсько-українських воїн. Це Віктор Брехуненко, який нарахував 22 російсько-українські війни. Олександр Палій, історик, також сходиться до цієї ж цифри, 22 російсько-українські війни. Також брати Капранови на своєму ютуб-каналі нарахували 35 російсько-українських воїн. Тобто ця цифра не є сталою, тому що не всі війни вони закінчувалися вічним миром, вони деякі з них закінчувалися перемир'ями і потім спалахували знову. З деяких війн варто було б виокремити окремі періоди, оскільки вони були дуже важливими для подальшого розвитку подій. Тому 30 війн – це до певної міри авторська концепція. Проте вона дійсно має право на життя. І я зараз пройдуся по тій структурі, тобто що саме представлено серед цих воїн. Отже, перша війна – це східні походи Святослава Хороброго 964-966 роки. Потім переможна оборона Києва 1151 року. Це тоді, коли батько Андрія Боголюбського Юрій Долгорукий хотів посісти київський княжий трон, і як кияни якби змогли оборонитися від цього. Це було, власне, перша навала північно-східних племен якби на Київ. Потім 1169 рік, початок мародерської традиції московитів, коли було пограбовано Київ. Далі перемога під Вишгородом у 1173 році. Тобто оці чотири війни, вони складають києво-руську частину цієї книжки. Далі йде частина, так звані литовсько-московські війни, в яких народилося українське козацтво і в яких брали участь українські як шляхтичі, так і козаки дуже активно уславилися в цих походах. Це, зокрема, перемога українців у 1368-72 роках над московитами. Це перемога литовсько-руської держави в війні за панування у Східній Європі. Тобто був такий великий міждержавний конфлікт. Потім дві війни за київський спадок, які відбувалися у кінці 15 століття. Також повстання Михайла Глинського дуже важливе, оскільки велика частина українських князів із прізвищем Глинський, вона переселилася тоді в Московію, і Глинські стали, якби, княжна Олена Глинська потім стала Івана IV московського князя, тобто вони дуже серйозно, так би мовити, увійшли в родовід московської династії, яка, ну, тоді ж із Іваном IV і згасла. Потім дві перемоги українців у десятирічній війні, зокрема славетна перемога нашого війська під Оршею сюди увійшла. Потім Стародубська війна, коли відбувся перший в історії підрив кам'яного мура, тобто нашими українськими козаками, це дуже важливо. Потім українці в Лівонській війні 1558-83 років. Величезна війна, яка точилася кілька десятиліть, під час якої утворилася нова держава Річ Посполита, і яка, зрештою, перемога в якій призвела до глибокої економічної, а потім і політичної кризи в Московському царстві, яка відома як «Смутне время». Пізніше, під час «Смутного времени», відбулася ціла низка річпосполицько-московських конфліктів. Зокрема, козакам і магнатам вдалося в 1604 році навіть посадити на московський трон свого ставленика Дмитрія Івановича. Це дуже цікавий період в історії Московії, оскільки практично Московія опинилася під васальною залежністю Речі Посполитої, тобто де юре згодом польський королевич, це вже наступний конфлікт, він став царем Московії і до 1634 року зберігав цей титул. Потім окремо я виділив частину цієї війни, похід Сагайдачного на Москву, оскільки він мав дуже важливі наслідки і для майбутнього України, і для
того періоду. І потім ще одна війна, як козаків москалів під Смоленськом розбили. Це Смоленська війна, знаменита перемога наша, коли Смоленськ було повернуто до складу литовсько-руської, польсько-литовсько-руської держави. Потім у нас був такий дуже цікавий період, коли, повернувшись під Дюнкерку, Богдан Хмельницький вступив у велику війну багатьох коаліцій східноєвропейських за контроль у Східній Європі, яка відома як потоп. Оскільки під час цього потопу, зокрема, шведи захопили дві столиці Речі Посполитої, Варшаву і Краків, і вивезли польські архіви до Стокгольма, завдяки чому вони збереглися, до речі, до нашого часу. І Богдан Хмельницький у цій війні, тобто він дуже мудро підійшов до геополітичного планування того, що відбувалося, тобто його повстання відбувалося не стихійно, як нам хочуть розповісти деякі радянські дослідники, ну, прихильники радянської концепції. А це було дуже продумане відповідно до норм тодішнього міжнародного права повстання, коли під час того, як помер король Речі Посполитої, а король Речі Посполитої була посада виборна, тобто мав скликатись сейм, на якому шляхта мала обрати нового короля, але це був період без королів'я, і користуючись нормами Литовського статуту, в якому і Люблінської унії, зокрема, в яких цих документах було сказано, що сила зброї є визначальною для територіальних здобутків, Богдан Хмельницький зміг силою зброї відвоювати собі територію Київського і Братславського воєводства, тобто територію Київського князівства і Волині, двох конфедеративних суб'єктів Речі Посполитої. І за відсутності короля, який носив цей титул, його патріарх Єрусалимський Теофіл ІІ висвятив у Києві в грудні 1648 року на великого князя Київського. Тобто він, по суті, став коронованим монархом Київського князівства і відвоював частину титулу короля Речі Посполитої. Це дуже важливий момент для розуміння нашого українського державотворення, адже в ті часи козаки не створювали своєї окремої держави, а вони відроджували Києво-Руську державу, Київську Русь, і бачили себе саме володарями Русі. І титул Богдана Хмельницького відтоді князь Київський, ми можемо бачити його на портретах, тобто це в латинській транслітерації «дукс», три літери «Дукс». Ви можете переконатися в цьому самі, якщо ви подивитесь, зокрема, портрет Богдана Хмельницького роботи Вільгельма Гондіуса. І ви можете також побачити і корону на цьому портреті, корону Богдана Хмельницького, яка була на східний манер у вигляді коштовного інкрустованого перлами і дорогоцінним камінням пера. Тобто також це так зване гетьманське перо, тобто воно також увінчувалося страусиною пір'їною, яка походила із дуже далеких, якби, для тодішньої навіть східної цивілізації теренів, і відповідно означала, ну, власник цієї такої пір'їни був володарем, тобто володарем, князем, тобто монархом в східному світі, який цей східний світ очолював, якщо західний світ очолював папа римський, то східний світ очолював султан Османської імперії. От саме на цій східній традиції, якби, ми бачимо приклад того, що Богдан Хмельницький, він мав корону саме східної традиції. Це теж дуже важливий момент, оскільки Україна тодішня козацька, вона мала угоди союзницькі з багатьма країнами, в тому числі і з Османською імперією. І, відповідно, очевидно, що одним із атрибутів ось цієї традиції була оце саме це гетьманське перо або гетьманська корона. І далі всі козацькі гетьмани, які не були на службі у москалів чи на службі у поляків, а притримувалися саме самостійницької традиції, вони мали титул князя і титул і корону у вигляді гетьманського пера у своїх клейнодах. І ми це можемо побачити далі на прикладі таких гетьманів, як Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Петро Дорошенко, далі
Іван Мазепа і Пилип Орлик. Тобто всі ці гетьмани, вони є прихильниками української державницької незалежницької традиції, яка абсолютно виключає володіння Москвою Києва, яка виключає перебування київського митрополита в складі в підпорядкуванні московського патріарха і багато інших речей. Вершиною політичної думки цієї концепції ми можемо вважати і не безпідставно конституцію Пилипа Орлика, ухвалену всіма станами тодішньої України в 1710 році. І ця конституція Пилипа Орлика, вона діяла принаймні до 1734 року на теренах вольностей війська Запорозького, яке знаходилося під протекцією кримського хана і османського султана. Тому цей документ є дуже важливим, я вважаю, для нового покоління якби дослідників української історії, української юриспруденції, ну і багатьох інших моментів, які мають прокласти місток між козацькою державою і визвольними змаганнями. Отже, я повернуся до переліку 30 війн з заклятим сусідом. Литовські війни, які тут перераховані, їх є всього 8. Після них є період україно-московських воєн, козацько-московських воєн. Це, зокрема, перемога під Конотопом, найбільший успіх Івана Виговського. Це капітуляція московського головнокомандувача в 1660 році. Це чигиринські походи. І це перемога мазепинців у північній війні, яка відбулася в битві на річці Прут. Тобто, от на прикладі цієї війни дуже легко показати, яким чином московська пропаганда змінювала акценти в нашій історії. Вони і досі намагаються ключовим моментом цієї війни показати битву під Полтавою 1709 року, в результаті якої наше українсько-шведсько-османське військо змушене було відступити в тил до території нинішнього Придністров'я міста Бендери. Там воно перегрупувалося, зорганізувалося і вже через два роки розгромило, взяло в оточення, а потім розгромило московське військо на річці Прут на території сучасної Румунії. Отже, те, що відбулося у той час, насправді є дуже показним, оскільки Московія, по-перше, визнала те, що перепрошую. Те, що Крим, вона є васалом кримського хана, вона згодилась платити данину кримському хану, вона відмовилась від всіх завоювань, які були в результаті попередніх кількох десятиліть воєн. Вона, крім того, віддала всю свою державну скарбницю Османській імперії, віддала всю свою наявну зброю, яка у них тоді була, і просто дивом врятувалася. Ну, це дозволило, власне, врятуватися московському царю Петру І. І потім уже тільки перемога над шведами в 1721 році дала можливість їм заснувати, якби, свою імперію. От. А тим не менше, український проєкт, який тоді народився, оскільки Московія тоді відмовилась від правобережної України, він так само не зміг втриматися, оскільки ці землі були спустошені, і османський султан дозволив полякам анексувати цю територію. І ми переходимо до наступного етапу, коли українська держава змушена була вести партизансько-диверсійні війни. Це вже 21-ша війна в цій книжці, тобто це гайдамацькі війни, які модерував, говорячи сучасною мовою, наш гетьман Пилип Орлик. Тобто він розпочав їх, і потім уже після того, як він помер, вони продовжилися, вже їх повели інші ватажки. І кульмінацією цих гайдамацьких воєн, коли на два тижні була відроджена українська незалежна держава, стала повстання Коліївщина 1768 року, коли гетьманом українським, а саме такий титул носив Пилип Орлик і Іван Мазепа і самі Лосамусь, був обраний Максим Залізняк. І, власне кажучи, цей проект не вдався, оскільки Україна тоді змушена воювати була одна проти кількох ворогів. І книга «30 війн із заклятим сусідом» дуже чітко показує, що Україна перемагала завжди,
у 100% випадків, якщо вона воювала в складі міжнародної коаліції. Якщо вона залишалася сам на сам, як з північно-східним, так і з будь-яким іншим ворогом, тобто, то вона здебільшого програвала. На жаль, це такий урок, який ми мусимо враховувати зараз, і те, що зараз у нас в цій війні дуже широка міжнародна коаліція, це не може не давати оптимістичного настрою на завершення цієї війни, яка триває зараз. Тим не менше, далі наступна війна, яка була, це ліквідація вольності війська Запорозького Катериною ІІ, а ліквідація вольності Запорозько – це не просто спалення столиці, яка знаходилася тоді в Новій Січі, а анексія величезних територій Північного Причорномор'я, які розміщувалися між Південним Бугом і річкою Дон. Тобто все Північне Причорномор'я від Південного Бугу і до Дону, ну, грубо кажучи, до Сіверського Дінця, якби, але із поширенням цих території, часткове поселення були аж до річки Дон, тобто фактично анексувала Російська імперія ці території в 1775 році. Проте на тому протистояння із північним східним сусідом не завершилося, оскільки навіть в 19 столітті у нас було два таких великих військових конфлікти, які я виділив також окремо. Це повстання буських козаків 1817 року, коли після війни з Наполеоном, в якій обіцяли українцям відродження козацьких вольностей, їх просто кинули. От, і те козацтво, яке розміщувалося на річці Буг, воно повстало якби за відродження своїх прав і вольностей, і було дуже серйозний конфлікт той час. І також дуже важлива війна, це під час Кримської війни, повстання Київської козаччини, яка домагалася того самого відродження козацьких вольностей, і зокрема діяльність там показана і кошового атамана в складі османської армії Михайла Чайковського або Чайки. Тобто це дуже насправді цікава людина, яка на завершенні своєї кар'єри зверталася, зокрема, до кубанських українців з закликом об'єднатися і разом знищити цих клятих москалів. Тобто це було таке в нашій історії. І от Київська козаччина – це був такий приклад того, що люди готові були тут до нього приєднатися, навіть на Київщині. От, і далі ми переходимо, починаючи від 25-ї і завершуючи 29-ю війною. Це були війни в період 20-го століття, зокрема блискуча перемога України у першій радянсько-українській війні, коли наше військо українське за допомогою міжнародних союзників, австрійських і німецьких, змогло вигнати більшовиків з території України і відбити кордон якби із більшовицькою Росією в 1918 році у квітні місяці. І, власне кажучи, тоді вже йшли переговори мирні, які мали зробити Україну незалежною державою, проте через капітуляцію наших союзників в Першій світовій війні ми змушені були знову починати воювати з більшовиками, які вже на той час, вивчивши досвід свій попередній, діяли більш хитро і підступно, тобто вони створили клон Української Народної Республіки, які назвали Українська Радянська Соціалістична Республіка, і цей клон виконував допоміжну функцію впродовж усіх 20-х років 20-го століття. І от Друга Радянсько-Українська війна, вона була програна, проте жодного документу після завершення цієї війни підписано не було, і тому деякі дослідники вважають, що навіть нинішня війна є фінальним етапом ось цієї Другої Радянсько-Української війни, ми зараз маємо поставити крапку, якби завершити цю війну. Проте, крім неї, я ще виділяю українсько-білогвардійську війну, тобто це інший фронт, ми змушені були воювати в час Другої радянсько-української війни, також із іншими росіянами, якби мовити сучасною, із хорошими русскими, да? Але насправді, як говорять мої побратимі військові, хороший русский – це той, якого не видно в тепловізор, це єдиний. Тому от на прикладі подій 19-20 років ми можемо бачити
що то були за хороші русські, з якими доводилося відкривати інший фронт і бути нашій армії українській в трикутнику смерті. Про це все тут розписано дуже детально. Потім, як окрему війну, я виділив повстанський опір радянській владі, оскільки не можна забувати ані Холодноярської республіки, ані наших отаманів, які практично до початку 30-х років вели відчайдушний партизансько-диверсійний спротив радянській владі, і лише Голодомор, на жаль, поставив на ньому крапку. От, проте ось цей радянський опір, український опір радянській владі, він дуже схожий із боротьбою повстанців гайдамаків у 18 столітті, тобто практично ті самі методи використовувалися на той час. І також окремо йде війна організації українських націоналістів, Української повстанської армії проти радянської влади, яка фактично завершилася тільки в 1960 році, згідно з останніми дослідженнями. Тобто тоді саме відбувся останній бій боївки УПА із червоними. Ну і, власне кажучи, велика визвольна війна, яка почалася 2014 року, і друга стадія її 24 лютого 2022 року розпочалася, широкомасштабне вторгнення. Вона завершує цю книгу, завершує такий дуже короткий огляд української боротьби з московитами. Книжка ця, от вона зараз вийшла в такому кишеньковому форматі. До того вона вийшла у вигляді альбому, який можна безкоштовно завантажити із сайту Армія Інформ або із Вікісховища. Вона вийшла також у вигляді окремих статей на сайті Армія Інформ. Вийшла у форматі ютуб-роликів триххвилинних, які зараз доступні і в ютубі, і в тіктоці. Тобто, якщо є бажання, ви можете їх переглянути і там, і там. І так Також вона виходить в ефірі у форматі аудіокниги, виходить в ефірі Радіо Кордон. Пошукайте його, воно теж є на наших інтернет-платформах. Крім того, за QR-кодом у цій книжці, а ви її можете придбати на сайті видавництва Марка Мельника, за цим QR-кодом ви зможете скачати аудіокнигу собі цю на телефон і слухати її у аудіоформаті. От, книжки ці зараз на сьогоднішній день реалізуються через сайт видавництва Марка Мельника, markobook.com. Там зараз існує така програма, тобто купуючи цю книгу, ви автоматично оплачуєте виготовлення ще одного примірника цієї книги для наших військових. І щомісяця Марко Мельник надсилає книжки безкоштовно для наших сил оборони, де вони використовуються як ідеологічний інструмент у боротьбі з ворогом. Тому що дуже важливо для наших солдатів, які походять із різних абсолютно середовищ, які, можливо, багато хто з них в останній історії України вчив у школі, їм дуже важливо розуміти головну магістральну лінію нашої боротьби. Це лінія боротьби з московитами, тобто яка триває вже понад 1000 років. Ми вже воюємо з ними понад 1000 років, і це треба усвідомлювати і розуміти ту виняткову роль нинішньої України, нашого покоління у цій боротьбі, тому що нам зараз, сьогодні, випав, можливо, єдиний за ці 1000 років шанс назавжди покінчити із цим абсолютним злом, яке має назву Москва. Можна запитання, да? Так, звичайно. От дивіться, Прутський похід Петра І. Як багато джерел залишилось відомо про цей похід, да? І хто з наших українських дослідників в темі в цій сьогодні? Насправді, Прутський похід – це один із тих періодів, по якому збереглося надзвичайно багато документів. Вони збереглися в Королівському архіві Швеції в Стокгольмі. І зараз шведський архів, підтримуючи Україну, дуже активно сканує, якби, ці всі документи, які присвячені Україні. І оригінали документів ви можете знайти, звернувшись на сайт Державного архіву Швеції. Ну, заходите на Вікіпедію, там є посилання на сайт, і там уже далі по картотеці дивитись. Крім того, є ціла команда дослідників українських, а також українка, яка живе в Швеції, Марина Тратнер, яка
видала ця команда на чолі з Мариною, видала минулого року чудову книжку, яка зветься «Скарби шведських архівів», де найважливіші документи, ті, що зберігаються в Швеції, зокрема і по Прутському походу, вони подані з перекладом і з коментарями науковців, кандидатів і докторів наук. Відповідно, це дуже важлива книга, для вона не менш важлива, а можливо навіть більш важлива, ніж «30 війн із заклятим сусідом», для розуміння нашої історії, яка чи не вперше зроблена без жодних якби московських чи польських ідеологічних штампів. Тобто це, по суті, корпус документів, який наново вводиться в науковий обіг, і ми маємо можливість, вивчаючи їх, інтерпретувати їх уже з точки зору української незалежної держави. А українська незалежна держава зараз переживає найбільший в часі період державної незалежності за останні 500 років. Тобто після падіння Галицько-Волинської держави жодне державне утворення українців ані в часи козаків, ані в часи невеликого відродження на початку ХХ століття, воно не тривало довше, ніж 30 років. Тобто 30 років державної незалежності, і зараз 33, от які ми маємо, тобто це є насправді найбільший період державної незалежності за цей період. І от скажіть, період Каліївщини, як він у вас в цій книжці якось відображений чи ні? Там же все ж таки Москва впливала. Звичайно, саме вона фактично терор влаштувала. Да. Саме руками москалів. Як це період тут поданий чи ні? Саме руками москалів було придушено це національно-визвольне повстання, ця спроба відродити української державності. Тут Коліївщина подана лише в контексті гайдамацьких воєн, тобто більш широкого в часовому проміжку періоду, який тривав із 1714 по 1770 рік. Тобто це півстоліття реально вони воювали на той час. Проте я дослідженням Коліївщини займаюся уже дуже давно, останні років 10. Видав три монографії по Коліївщині про персоналі. Це Іван Бондаренко, останній полковник Коліївщини, Швачка, Фенікс українського духу та Семен Неживий лицар Холодного Яру. Також є упорядником збірника наукових праць, який зветься «Коліївщина. Право на повстання». І Коліївщина чим цікава саме цей період? Тому що, за висловом відомого польського дослідника Владіслава Серчика, доктора історичних наук, саме в Коліївщину, в період Коліївщини, українці, які в той час були розділені між трьома державами, Російською імперією, Річчю Посполитою і Османською імперією, змогли відчути себе єдиним народом, єдиним організмом. І це є надзвичайно важливо, тому що представники цих трьох частин України, вони тоді обрали свого українського гетьмана, який їх об'єднував, Максима Залізняка. І потім цю національну визвольну війну, якби, і їхні пориви оспівав у своїх творах Тарас Григорович Шевченко, що є також дуже важливо. Крім того, гайдамацький маніфест липня 1768 року, в якому вони зверталися до населення Речі Посполитої повставати проти своїх панів і приєднуватися до них, є фактично першою в світі декларацією прав людини. І зараз це вже також така досить популярна думка, що лідери французької революції, лідери американської революції, вони так само зверталися якби до досвіду повстання Коліївщини. Цей досвід був негативний, але вони цей негативний досвід врахували в своїх визвольних потугах, і ми можемо зараз, аналізуючи Декларацію про незалежність США, Декларацію прав людини, бачити спільні мотиви, які були також і в документі, який повстав із табору гайдамаків, що є надзвичайно цінно для усвідомлення українцями свого місця в світовій історії, в світовій цивілізації. Крім того, саме із лідерів Коліївщини брали приклад лідери визвольних змагань початку ХХ століття. Зокрема, вільне козацтво, воно було сформоване за прикладом організації
повстанських підрозділів Максима Залізняка та Івана Гонти. Крім того, відомий дослідник Холодноярської республіки Юрій Горліс-Горський, його повстанське псевдо було Залізняк. Він так само брав приклад з цього. Далі Олевська республіка – це невеличка зовсім частинка нашого державотворення в часи Другої світової війни, коли радянська влада вже пішла з містечка Олевськ на Житомирщині, а німецька ще не дійшла, було організоване ось таке державне утворення під назвою Олевська республіка, друкованим органом якого була газета Гайдамака. Тобто вони також брали собі за приклад саме гайдамаків часів Максима Залізняка. Тому Коліївщина – це є надзвичайно складний, проте ідеологічно важливий вузол для нашого сьогодення, для нашого національного ідеологічного конструкту. І я вважаю, що ще прийде той час, коли ми зможемо гідно оцінити і вшанувати борців за волю України саме в середині 18 століття. Цьому завершимо. Дякую за увагу. Дуже дякую.